730 днів або 2 роки тому національні телеканали України об'єдналися і почали разом працювати у форматі марафон «Єдині новини». Редактори, журналісти, оператори, режисери та ведучі 24/7 оперативно та достовірно інформують вас про події, що відбуваються в Україні та світі. Ми показуємо матеріали з фронту, кордону, лікарень та місць ворожих влучань. Ми розказуємо історії наших воїнів, які надихають і не дають зневіритися у найважчі моменти. А от як саме починався марафон єдиних новин, пригадали мої колеги. До повномасштабного вторгнення я працював в ранковому шоу. У своїх сюжетах перевіряв лайфхаки, подорожував Україною, шукав рішення побутових проблем. Проте 24 лютого 2022 року ці теми стали неактуальними. Війна змінила реальність і нас з вами. Що відбувається за лаштунками марафону? Як живуть та працюють ведучі та журналісти, які щодня повідомляють вам про новини? Це гримерна наших ведучих. І тут в прямому сенсі відбувається магія. Синці під очима або втомлений вигляд майстерно замаскують наші гримери. А стилісти повсякденне спортивне худі замінять вишуканою сукнею або діловим костюмом. Ірина Баглай в минулому воєнний кореспондент, а тепер ведуча. В перші місяці марафону вона їздила на роботу зі своїм котом. У мене кішка, це принципово, вона бойова дівчинка, десантниця, бо мені її подарували десантники, які тримали Авдіївку у 15-му році, і ми з нею від'їздили всі відрядження. Звичайно, я її не возила на передову, але вона лишалася в Краматорську разом зі мною. Це мій талісман, це моя віддушина. І, звісно, що перше, про що я подумала, коли ми приїхали, оголосили комендантську першу годину, яка тривала добу, що мені треба до неї. А потім просто був момент, коли довелося її забрати з собою на роботу, тому що це були нічні зміни. І да, був такий досвід в неї теж. І тут писала текст, тут вона сиділа в кімнаті, там пішла до Богдана Вербицького, нашого редактора, обнюхала все, подивилася, територію всю. Це зараз тут ви бачите звичайний офіс. А 2 роки тому це був справжнісінький гуртожиток. Тут і жили, і їли, спали, і працювали. Додому ніхто не їздив, а харчами допомагали волонтери. В перші дні війни, погодьтеся, ви, мабуть, так само були розгублені. Ніхто не розумів, що далі, що робити, чого чекати. І поки хтось намагався отямитися, мій колега воєнкор Руслан Сміщук зберігав повний спокій. З 2014-го він постійно був на передовій. Висвітлював спочатку АТО, потім ООС. І за цей час набув сталевої витримки. Навіть сьогодні він на фронті. Привіт, Руслане. Розкажи, чи щось змінилося в твоїй роботі після початку марафону «Єдині новини»? Ну, в принципі, я там не робив нічого, чого я до того не робив. В принципі, там воєнкорством, умовно, роботою на лінії фронту я займався і до початку марафона. Але тепер там я вже мав змогу їздити на передову прямо з офіса, з центрального офіса, з нашого каналу. Ти виходиш, там їдеш до години часу максимум, і це вже такий передовий передок, прям в повний зріст з російськими трупами, там спаленою технікою. Згуртуватися і працювати надоперативно довелося і нашим регіональним кореспондентам. Ворог наступав, окупував багато населених пунктів, і люди потребували швидкої та достовірної інформації. Від новин буквально залежало життя. Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Львів, Ужгород, Рівне. Наші журналісти майже в кожному обласному центрі залишилися і працювали. Під обстрілами, без зв'язку та світла, в чергах до пунктів незламності та в укриттях. Та Одещина просто пережила такі дуже-дуже потужні блекаути, і було дуже складно під час цього працювати, тому що не по декілька діб не було електрики, наприклад, не було мобільного зв'язку, не було мобільного інтернету. І ти просто елементарно не можеш навіть зателефонувати якомусь посадовцю, щоб перевірити якусь інформацію. Ба більше, потрібно щось до ефіру якось приєднатися, тобто треба шукати ще якось інтернет, щоб ті матеріали теж ті ж перегнати якось до редакції.
Тому ми задіяли там і пункти незламності, і якісь там державні установи, де ми тільки не працювали. Я пам'ятаю, у мене був такий випадок, коли я просто йшов по вулиці, шукаючи і мобільний зв'язок, там, і десь інтернет, і просто зайшов до супермаркету, підійшов до бухгалтерії, в їхній бухгалтерії, мені там жіночки там облаштували таке робоче місце. Топ-темами в марафоні були і залишаються міжнародні новини. Наш телеканал може похвалитися чи не найбільшим представництвом закордонних корпунктів серед усіх учасників телемарафону. США, Німеччина, Ізраїль, Бельгія, Велика Британія. І попри те, що журналісти там в безпеці, вони все одно максимально мобілізувалися задля спільної мети. Наша Світлана Чернецька навіть замість пологового поїхала на знімання. Я була вже на останньому місяці вагітності, і звичайно, що тоді, та навіть і зараз, президентські візити не оголошували завчасно. Тобто, просто одного вечора нас викликали до Даунінг-стріт 10 на наступний ранок. Виявилося, що це приїхав президент Зеленський. У мене останні дні буквально, мені треба було здати аналіз якийсь і так далі. Тобто тут я знімаю, президент Зеленський зайшов на Даунінг-стріт 10, тут я побігла, здала якісь останні аналізи перед народженням моєї другої дитини. Тут ми поїхали на базу, де президент Зеленський спілкувався з нашими українськими вояками, які тут тренуються. Мені дзвонять з лікарні і кажуть, приходьте, тому що у вас там погані аналізи, нам треба буде викликати пологи трохи передчасно. Я кажу, я не можу, у мене сьогодні президент у Лондоні, тому сьогодні точно ні, ніяк. Вони кажуть, добре, приходьте завтра. Завтра я теж не можу, тому що в мене вже заплановані зйомки з волонтерами. Вони відправляють в Україну 50 спартанів. Це бойові машини, це така дуже класна знахідка за прекрасну ціну. І вони зразу підуть в загони нашої тероборони і в ЗСУ. Тому і сьогодні теж ні. Вони такі, ні-ні-ні, завтра вже обов'язково приходьте. Я кажу, ну добре, можна тоді хоча б ввечері. Я в день відзніму, прийду до вас, і тоді, і так, того вечора я приїхала зі зйомки під Лондоном і народила свою другу донечку. З таких от історій журналістів, редакторів, операторів, режисерів і складається телемарафон «Єдині новини». Ми всі різні, але в нас одна мета – найскоріша перемога над ворогом. Тому ми продовжуємо працювати, щоб інформувати вас про всі останні новини. Юрій Куций, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».